Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні приготую гарбуз під сметанково-чесниковим соусом. Всі інгредієнти буде вказано в описі до даного відео. Нам потрібно буде почищений порізаними дольками гарбуз, сметана, сіль, перець, олія, зелень в мене петрушка, ікріп і також два зубчика чеснока. Гарбуз нарізаю на сегменти по 2-3 см. Не дуже дрібно. Коли гарбуз нарізаний, ставлю на вогонь сковорідку і наливаю олію, щоб вона добре прогрілася. 2 столові ложки, не більше. Я налила олії трошки забагато. В цей час, поки олія прогрівається, нарізаємо дрібну зелень і додаємо її до сметани. Також даємо на кінчику чайної ложки перцю і пів чайної ложки солі. Видушуємо через прес чесник. Перемішуємо всі інгредієнти. Соус у нас готовий, поки що він зачекає. На добре розігріту сковородку викладаємо гарбуз і перемішуючи час від часу, посмажуємо його до золотистої скоринки. У мене це зайняло 20-25 хвилин. Я перемішувала кожні 5 хвилин. І гарбуз має бути в результаті достатньо м'яким, майже готовим. В цей момент ми додаємо соус, перемішуємо і закриваємо кришкою, залишаємо томитися ще на 5-10 хвилин, щоб гарбуз був м'яким, приготувався, але кусочки залишалися цілими і смакуємо такою гарною стравою. Можна смакувати як соус-гарнір до м'яса, а також як підливу до каш. Смачного вам!